Улюблений АЗК, на переконанні водіїв, має бути безпечним, зрозумілим та зручним. Приємні враження складаються з великої кількості факторів, які вимагають постійного контролю. Ми в національній мережі автозаправних комплексів UPG постійно дбаємо про комфорт наших клієнтів. Тож, задля підтримки високих стандартів створили спеціальний підрозділ з контролю якості. Його фахівці раз на 3 місяці проводять тотальну перевірку кожного заправного комплексу в мережі. На відповідність стандартам перевіряється 250 контрольних точок. Компанія UPG зробила все, аби завдяки чітко прорахованій логістиці пересування, внутрішній логістиці та допоміжним елементам клієнт міг інтуїтивно розуміти максимально зручний для нього маршрут і алгоритм дій на території. Тут враховуються усі можливі нюанси – від технологічних і безпекових до візуальних та психологічних. Комплексний контроль якості починається одразу від заїзду на АЗК. Першими на чистоту та функціональність перевіряються стели, світлові показчики та інформаційні стенди. Усі вони розташовані на оптимальній висоті та оглядовості з урахуванням рельєфу та місця знаходження. Далі в нас йдуть зелені зони та насадження. Вони, до речі, не лише прикрашають та милують око, а й чітко та логічно розмежовують площу від під'їзду та внутрішніх транспортних напрямків і до заправних терміналів, паркувань та зон відпочинку і кафе. Також контролю піддається і система поливу, і висота бордюрів, і стан газонів та рослин. Аби водії бачили логіку розташування на території АЗК усіх об'єктів, працює інформаційна система. Відділ контролю якості прискіпливо перевіряє чистоту покриття, розмітку та додаткові показники. Наступними йдуть паливно-розподільчі колонки, де все враховано – від допомоги персоналу, чистоти пістолетів, наявності допоміжних рідин до заходів безпеки. UPG дбає про все до найменших дрібниць. Але на цьому секрети діяльності національної мережі АЗК UPG не закінчуються. Це був лише початок. А вже незабаром чекайте на продовження розповіді про те, як компанія UPG щодня ретельно слідкує за якістю та найвищим рівнем сервісу, аби кожен клієнт залишився задоволеним.